Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мене звати Інна. Сьогодні чоловік береться за ремонт цієї клітки. От. У нас тут зараз дві отакі дівчинки. Подивіться, які вони в нас пишні. О. Вони вже з дня на день мають мати малечу. Полягали на всю клітку, на ширину всієї клітки. Літом наші нутрії були у великій клітці. У нас є така велика, гарна клітка. От. А зараз ми їх забрали сюди, бо таке вже надіємося на поповнення від них, і щоб вони там не мерзли, взяли їх сюди. А оцю клітку ми раніше робили для курчат, і вона не є настільки така, знаєте, міцна. Треба її доробляти. Кілька років тому чоловік зробив клітку з ось такої огорожі. Бачите, це огорожа на клумбу. Не знаю, де він взяв цю огорожу. І вийшла така шикарна клітка. Клітка дуже зручна. Зручна, тому що вона займає мало місця. Бачите, вона вузька. Вона стоїть у нас під стіною. Ось тут у хлівчикові. Січасте дно. І ми тут бік січастий, і з того боку чоловік обшив бляхою. Бачите, і зверху також сітка, кришка січаста. І у нас тут були курчата. Так як для курчат тут було просто ідеально, але тепер у нас є ще нутрії, розумієте? І от в звичайних дерев'яних клітках, там, де у нас в кролі, нутрія не буде, тому що вони її погризуть. В ось таких загонах, як отут, нутрії також не будуть, бо тут отвори отакі, бачите, тут просто вони поперелазять і все. От ми тут поросят тримаємо. Тому доводиться якось знаходити вихід. А подивіться, як вони попідривали. Як мені написав один глядач мій постійний, нутрії мають дурну силу. Дійсно, вони як чіпляються за зубами за сітку, вони її так шарпають, вони просто її можуть повідривати. Отут вони ще ніде не відірвали. Тут просто ідеально, тому що це, видно, так, якась така заводська була. Не знаю, як вона там колись була зроблена. От. А вже, бачите, низ тут чоловік доробляв. І, кажу, доробляв такою делікатненькою сіткою. Там і перегородки є під цією сіткою. Але ж подивіться, бачите, скільки тут цегли? А цеглинами ми просто її ту сітку прикривали, бо як нутрії, зараз я заберу покажу. О, подивіться, що робили, бачите? Вони як чіпляються зубами, отако, якщо десь вона зможе її відірвати, вона чіпляється зубами, вона шарпає, поки не відірве. А чого ви так посідали і тихо себе ведете? Ніби я не про вас розказую. Це я про вас розповідаю, які ви. Які вони. Ой, не все. Сьогодні в Славіка мого вихідний. І він буде тут робити. Вже все, то вже січасте дно не буде. Ніяк не вийде. Буде повністю вистеляти все дно бляхою. Додається трошечки роботи по прибиранню, але то не страшно. Будемо просто послід виграбувати чимось. Буду забирати те все. Будемо давати підстилку. Частина посліду буде на підстилці. Будемо так вичищати. Через верх. Будемо забирати послід через верх. Але кажу, це все не страшно. То все дрібниці хазяйські. Дрібниці хазяйські. Посідали, понаїдалися і відпочивають мамки майбутні. Вони вже мали потомство, вже і одна, і друга мали потомство. Що ти граєш? Треба вирівняти бляху, вона якраз нам по ширині. Гарно піде на дно? Гарно на дно стане. Я не знаю, де вона стояла, але... Від чого? Якісь двері були обшиті, чи що. А то, певно, ті, що холодильники ти розбирав старі, правда? А ці заводські? Заводські, ага, що ми мали, запас. Вона якраз там тобі по ширині повинна влізти, так? Там 50 см всередині. Ага, і вона там влізе. Люкс. Люкс. І буде добре. У нас такий кусок був, його навіть не прийшлося різати. Ідеально сюди підійшов, правда? Дивино, яка підлога. А там прийдеться шукати щось. Ще якийсь кусочок. А тут глянь, то ж треба, як казав мій дід, як втяв. Як втяв, подивіться. Ходитися тим, що маємо під руками. Правильно, а що? Нині щось купляти, тому так само все коштує гроші. Подивися. Супер! Супер! Подиви, як посідали обидві. Глянь, як посідали чемно. Ніби вони не при ділах. Трошечки вас гуркіт лякає, нічого, потерпіть, мої красуні.
Потерпіть, зато вам буде тут, знаєте, як комфортно. Красуні наші. Правда? Правда. О, і ще такий самий кусок бляхи. О, Зараз щось знайдемо, щось вріжемо болгаркою. супер. Знайшов один, але він завузький, а вони буде мати за що чіплятися. Супер. Тут во ще трошечки. Тож треба дійсно такий кусок якраз. Як добре. Я не думаю, що вони вже зубами можуть її підчепити. Я навіть закріплювати не буду, А будемо бо бачити? тут перегородки є і воно на Будемо сітку бачити. лягло. Так, воно лягло на сітку, будемо Вона бачити. довго, я не думаю, що вони її підірвуть. А тут ще наверх, ну, сітку треба Треба сітку вирівняти трошки. молоточком Ага. підрівняти. Підстукати всередину навіть трохи і все. А буде видно, то буде видно за пару днів, як вона тримається, чи вони будуть до неї Тут вроді би чіплятися, чи сітка ні. була недорога, от ці клітки, що варив, і сітку дорогу брали, грубу. Грубо, вважаю, платили 200 гривень за квадратний метр. І то вони там Умудрилися зачепитися зубами. зубами зачепилися і Ну, гнули. оця сітка ідеальна, А от ця просто. вона і груба, така не троєчка. О, і то ще як то радянська. Так, От, то не дуже і стояла. відірвеш. Ну. А зараз що роблять? Все тоненьке, все одноразове. Ну, але мусимо обходитися тим, що є. Добре є і так. Яка підлога в нас Була буде. ще грубша, але ми її не знайшли вже. Я бачив після того, як купили на кролячому базарі. А, Там- тоді як ми їздили, то вона так, була ще грубша може, сітка. може б її вони були б і не підірвали, але там квадратний метр 300 гривень коштував. Ну, бач, воно Ну. часом треба, то, як то кажуть, потратишся раз. Вроді би і груба була. Ну. О, де думав, що вони Вчепляться. Ну то не в цій клітці, та в тій в клітці, що в нас на дворі, то вони там ту відірвали Ну, зараз трохи. знімеш. Зараз підемо подивимося, підемо подивимося Ну. туди. От зараз я піду покажу там ту сітку. І воно вчепиться зубами, і то та як цей, як баран, і тягає то все. О, наша клітка велика, ту, що Славік зробив. Подивіться, от. Бачите, от якраз оцю клітку ми обшивали отакою, отут була готова сітка, оця. Було в нас таке вікно, Вони її бачите? нічого не можуть Вони її не зробити. можуть, вони часом так от зубами позачіпляються, позавішуються отут. Подивіться, морди. А цей. І все, і вони нічого не можуть зробити. А дверцята Славік вже, тож ми купляли, отого сітка не є. І вічка маленькі. Вічка маленькі. Думав, вони Розумієте? що зубами не зачепить, бо вічка маленька. Подивіться, Все одно гляньте. Бачите, що зробили? Це на протязі цього року якраз. прийдеться О, щось, якусь латку сюди ставити. ремонт робити. Так. Але правда, Сітка щоб- дуже груба, це щоб дно досить не така. підірвали, бо не мали як зачепитися. Дно в нас гарно Таке засипане. самої сітки. Але Ну, краще але- було чи наварене, чи як. Та ні, та й тут так само ж наварював. Вони вічка цього, але воно ж тут. Між вічки запхали. То самець. То, до речі, не оцей молодняк весь був у цьому відділенні. Бачите, тут ніде нічого, тут просто ідеально все тримається. От. А тут у нас у цьому відділенні раніше був самець наш і дві самочки, у ті, що зараз там в хліві. І це самець такого нам наробив такої диверсії. От бачите, десь, аби тільки раз запхав зуби. Все, трошечки слабинку знайшов, бачите, шарпав і ушов, вишарпав. Ну то не страшно. То не страшно, то все ремонтується. Все ремонтується, все беремо до уваги. Все беремо до уваги, щось переробляємо, щось доробляємо. От. Ну зараз ми вже їх ще тримаємо оцей молодняк в цій клітці, бачите. Але як тільки вже прийдуть такі стабільні морози, ми їх заберемо до хліва, там, де у нас зараз ще кабан є, чорний в'єтнамець. Кабана вже відправимо на м'ясо. Там звільниться там гарне місце. Там місце досить таке велике, затишне. І молодняк ми туди заберемо. А тут у нас наразі самі дівчатка. У нас на даний час ні одного самця нема. Весь молодняк самців ми вже на м'ясо відправили. Тут у нас дівчата ще ростуть. І оці дві самиці, вони довго не будуть, ми їх також, це все піде на забій. А наші самиці, у ті, що в хліві, приведуть малечу. Ну, а самця нам прийдеться купляти, Так, бо, а самця ми докупимо бо гарного. десь старому самцеві повредили були око і мусили його... Чи сам він собі шарпався чимось, не знаю, бо чи може десь вони око шарпалися. було запухло, і ми не ризикували, щоб цього... Так, Ліпше його купимо. купимо ще одного.
Тим більше, що він у нас такий, бо, знаєте, ми от допустили таку, ну не то, що помилку, ми просто про це не знали. Ми про це не знали, вік живий, вік учись. А часом треба навчитися на своєму досвіді. В нас вийшло, що ми привезли малих, от купили 2 самочки, от ті, що у нас в хліві, і самця, і ми їх тримали кілька тижнів разом. А нам казали, ой, вони ще маленькі, вони ще не попаруються, а вони взяли і попарувалися, розумієте? І він нас не встиг так ще гарно набрати ваги, той самець. Він не був такий, ну такий, як то кажуть, в тілі. От. Діти наробили дітей, вийшло. От самиці пішли гарно в ріст, а самець у нас так і відставав в рості. Він не є такий, не був такий, знаєте, щоб дійсно от важкий такий самець. Тому нічого страшного нема. Ми його на м'ясо відправили, а тепер, як тільки наші оці 2 самочки, що зараз є в хліві, приведуть молодняк, ми купимо їм нового самця. Молодняк через деякий час від них також відселимо, а до наших самочок доведеться купити ще одного самця. Добре, що є де купити. В Тернополі ми були на ринку, там багато є господарів, які розводять нутрій. О, подивіться, бачите, як вони обстежують нову територію. Куди пішла? А, ти водичку шукаєш? Ну почекай трошечки. Трошки почекай. От. Їх так навіть і краще видно на такій підлозі. Підлога світла. Подивіться, яка мамка. Ну це вже десь вони мають мати з дня на день. Мають мати малечу. Одна от. Красуня наша. І так ходить важко, бачите? О. І отут друга. Зараз Славік знайде ще такий самий шмат бляхи. От, і отут друга. Мені навіть трохи буде тепер легше прибирати тут, бо я як прибираю, бачите, тут дещо просіюється, падає через дно на низ під клітку, а таки більша частина отут залишається, бачите, подивіться. Оці всі хабази, огризки, воно залишається зверху. І мені оце все доводиться такими грабельками невеличкими піднімати просто і забирати. Тепер навіть буде набагато легше. Я просто буду це все згрібати і тоді також буду грабельками піднімати і забирати. Все. Каже мій Славік, що тут вже все. Ага, подивіться, но. Подивіться, но. Який тут у нас тепер супер вийшов. О, ну і що то гепнуло? То щось таке уж гепнуло. Якась залізяка. Так, о. Красуні, як ви? Стишилися? Нічого. Освоїтеся. Тут якась залізяка, на, забери її. Бараболя, варена, гарбузи. Гарбузи навіть їм не товчемо на частини, вони їх капітально обгризають, бачите? Точать зуби на них. Так, яблука. От. І от там зразу Славік ще поставив цеглини, бо чогось вони собі там облюбували сидіти на тих цеглинах, як на подіумі. Ну все, тепер навіть хоч би хотів туди щось зубами зачепити, то вони її просто не вивернуть. О, та куди ти таку бляху не дуже вивернеш? Дівки, ви там як? Можуть родити. Підстілочки їм. Зимою будемо сіно кидати, вони ще будуть трошки їсти. І буде сіно і підстілка заодно. Ще баняк з водою. Ото то зараз. Ще баняк з водою поставити і все, і порядок. І порядок. І рожениці мають роддом. Породілі наші. Ну.